1991 року у видавництві «Карпати» вийшла дуже цікава книжка. Називається вона «Яворова сопілка». Така вона гарна книжка. І в цій книзі зібрані твори народних поетів Закарпаття, Івано-Франківщини, Чернівеччини. І от серед тих народних поетів є і доробок Івана Мельника. Ви знаєте, коли порівнювати з іншими народними поетами, це особливо яскравий талант. І чим він вирізняється від інших? Якщо інші ці народні поети збивалися на декларації, збивалися на переказ тих подій різних політичних, то це такий лірик, такий задушевний. І в нього мені випало якраз готувати добірку Івана Мельника. Я просто зачарований був віршами його про природу, про красу нашого краю. І це він бачив, чи то зима, чи то весна, чи то осінь. В кожній порі року він щось бачив. Бачив у своєму селі. Деталі він умів підмітити. Я просто диву давався, наскільки цей поет любив свою землю, прагнув її оспівати. І якби він не писав, а малював, він був би прекрасним народним художником.